І про своєчасну та якісну медичну допомогу. У Запорізькому пологовому будинку номер 4 продовжуються ремонтні роботи з оновлення відділень і закупівлі медичного обладнання. Зокрема, презентували операційні та палати інтенсивної терапії. Пологовий будинок номер 4 обслуговує понад 120 тисяч жінок Правобережжя. Аби надавати якісну медичну допомогу вагітним та новонародженим, у закладі проводять капітальний ремонт у відділенні інтенсивної терапії. Оновлюють обладнання, кабінети та палати. Произведен ремонт в палатах, установлены кондиционеры, системы рециркуляции воздуха, заменены кровати функциональные, получено много аппаратуры за последний год, очень современной. Возле каждой койки есть кардиомониторы, современные дыхательные аппараты, шприцевые насосы для дозированного введения препарата. То есть созданы все условия для оказания квалифицированной помощи на самом высоком современному рівні. Зараз у пологовому будинку закінчуються роботи із оснащення нової сучасної лабораторії та центрального стерилізаційного відділення. Закінчуються роботи та дооснащення лабораторії. У нас буде нова сучасна лабораторія, великий спектр обстежень вагітних та гінекологічних захворювань. Зробили серце пологового будинку ЦСО, це центральне стерилізаційне відділення. Тобто там все дуже чисто, промарковано. Продовжуються ремонтні роботи в операційному блоці акушерського відділення, а також утеплення фасаду будівлі та ремонт водостічної системи.